Один із заводів Фірташа зупинив виробництво карбаміду. Підприємство «Азот» Черкаси зупинило виробництво карбаміду і скоротило випуск аміаку. Про це повідомляє «Інфоіндустрія». Однак, випуск аміачної селітри триває. З огляду на попит і цінове зростання на нітрат амонію, зупиняти його виробництво недоцільно. У зв'язку з зупинкою карбаміду можна очікувати надлишку аміаку на черкаському азоті. Імовірно, напівпродукт буде спрямований на рівний азот, що працює на привізній аміаку. Відомо, що для рівненського підприємства «Остчем» шукав аміаку різних виробників за кордоном. Мабуть, на заводі запаси аміаку недостатні, а вивільнилися обсяг в Черкасах стане хорошою сировинною базою для рівня азоту. Аміак останнім часом дорожчає на світових експортних ринках, а його пропозиція обмежена. В українських підприємств вже виникали труднощі із закупівлею аміаку в вересні. Нагадаємо, що в березні «Укртрансгаз» почало обмеження газопостачання рівнеазота, Сєвєродонецького об'єднання «Азот» і Черкаського «Азоту». Також повідомлялося про те, що підприємства «Черкаський азот», «Рівнеазот» і «Сєвєродонецький азот», що входять до групи «Остчем», відновлюють виробництво добрив після більш ніж тримісячного простою. «Остчем» – холдингова компанія, що входить у фінансово-промислову групу компаній «Group DF» Дмитра Фірташа. В Україні «Остчем» об'єднує 4 заводи хімічної промисловості. Концерн «Стірол», Сєвєродонецьке об'єднання «Азот», Черкаський азот і рівний азот. Дистрибуцію мінеральних добрив забезпечує компанія «Украгро НПК», а транспортування – порт «Нікатера». За матеріалами сайту news.gr.com.